тому третя людина і треба. Так ти зразу відео? Ну, так. Да. Дивись, чи стає викрутка. До всього дотягнувся. О, прекрасно. У нас так понижні, потім верхні. Так, тоді можна. Так, і що у нас? Чи вони не приклеїли? Так. Ще не треба вилізти, щоб її притримати. Ага. Ви вже ще не можу відкопати, хоча. Ага. Зараз вона. Добре. Ой, прекрасно. Просто чудесно. Не приклеїли. Давай, да. Держи. Так, ти тримай з ним, я буду тримати, щоб воно тебе не відхилилося. Ага. Та ви походимо. Зараз, поки ключі найдуть. Я вздовж стінки так отишу. Візьмеш на себе? Так, да. Нормально. А, ну, маєш? Ну так і важко. Це Максова. Ну, а це твоє чи ні? Ні, це моє. Тому це Максова. Та поки що сюди, потім ведемо Максу. Так, і це моє. Ну що? Ну що, куди тепер? На Дегтярінську 31, управління благоустрою. Під'їдемо? Тут зовсім поруч. Благоустрою точно. Стоїмо, що? Значить, ми зняли цю вивіску незаконно встановлену і принесли її до управління департаменту благоустрою Київської міської держадміністрації, зараз будемо її здавати. Абсолютно незаконно. Хочемо будемо її здавати. Зараз ми з'ясуємо. Головне запропонувати наша справа. Доброго дня. Ми забрали незаконно встановлену вивіску, хочемо здати її в управління. Василь. Налив, на лівому. Другі двері. Ще далі. Так, 107. Так. Відділ демонтажних робіт. Так, нам і повели. Доброго дня. Доброго дня. А ми знайшли незаконно встановлену вивіску. На гарячій лінії відповіли ваші, що вона, ну, звернень щодо неї не було до вас, відповідно, вона є незаконно встановлена на Дегтярівській 58. Ми принесли вам її. На що? Ну, це вже по вашому профілю. Ми за вас зробили вашу роботу по демонтажу. Це реклама. Так, да, незаконно встановлена на рекламу. На рекламу це не ми. Ні, це не реклама, це пам'ятна дошка, це благоустрій. Ну, в департамент туди відносіть. Ну, куди саме? У вас є дорожу. Ти перші двері? Ні, не нам. А де департамент? Це відчинено, так? Куди ви хочете? Поставити? Так, да, да, залишити, щоб ви з нею розбиралися. Так ви напишіть, хто приніс. Добре, зараз давайте, зайдете до мене, напишете пояснення. Куди ставити? Ось сюди, щоб вона не розбилася. Угу. Присягнуйте. Давайте я буду писати. І все, місяць. Що ви нам принесли? Саме це нам і треба. Ручка є у вас? А, ні, на жаль. Значить, директор департаменту зі свого благоустрою. От, як називається департамент? А я не знаю.
Я знаю, что это буретка. Ну да, вот там вся правда. А, так можете на горячу лінію, типу відповіли, що такої дошки в реєстрі немає. Я напевно, що тут це такої речі, навіть не дошки, такої речі в реєстрі благоустрою немає. Ні, не в реєстрі. Є пам'ятні дошки, є дозвіл на розміщення, комісія розглядала чи ні. Ну це я вам розповім, що є. Так? Вони перед тим, як пішати пам'ятну дошку, ну дошку, так? Повинні були звернутися до комісії Києва, яка створена. Якби було закону, ми б нічого не змогли зробити. Я ж. Тому що я не знаю, хто ви прийшли з цією дошкою. Ну, ми паспорти можемо показати. Ні, так я ж кажу, прийшли з дошкою, а навіщо ви прийшли? Я не можу поняти, зрозуміти, для чого ви прийшли. Ми вже були трошки роздратовані. А я зрозумів. З кабінету в кабінет. Ну, вам диспетчер повинен був сказати. Він повинен, от тут хтось зараз старший в цьому приміщенні. Я по батькові тебе. Необхідно повісити десь пам'ятну дошку якимось одним діячам. Зборить після питань ради культури, скоріше всього, воно подивиться. Ні, це постійні комісії. Да. То є комісія, це Київради комісія, так? А то КНДА. Київська міської державі. Все ви віддаєте? Так. А тут вам вхідні. Зрозуміло. Віддаємо це який кабінет? Зараз покажу. Ага, дякую.